Одеська обласна рада проведе позачергове засідання 15 лютого о 13 годині. В облраді розповіли про наступний порядок денний: бюджет та фінанси, об'єкти спільної власності територіальних громад, а також звернення депутатів на їхні запити. Не залишить без уваги оборонні питання, накопичені на тлі збільшеної загрози повномасштабного російського вторгнення. На сесію запрошено керівників обласних управлінь поліції, СБУ та прокуратури. Крім того, за інформацією колег з видання «Думська», також відбудеться найближчим часом і сесія міської ради. На депутатських зборах також чекають і на парламентарів з Одещини.